та вчителі Смілянської школи номер 6, що має неофіційну символічну назву «Школа на Тясмана», 19 вересня долучилися до проведення екологічної акції. У треті вихідні вересня кожного року по всьому світу за підтримки Європейського Союзу та інших організацій проводиться екологічна акція «Міжнародний день чистих берегів». Головний меседж цього проєкту – звернення до екологічної свідомості нашого суспільства щодо бережливого ставлення до берегів і річок України. Тож педагоги разом зі своїми учнями вийшли на берег річки Тясмин поблизу свого навчального закладу. На жаль, цей один із мальовничіших куточків Сміли люди значно забруднили, викидаючи різне сміття та не прибираючи після свого відпочинку на природі. Відповідальні школярі провели велику роботу і очистили берег від сміття. Вчителі акцентували увагу дітей на тому, що ця акція – унікальна можливість нагадати суспільству про надзвичайну важливість води для навколишнього середовища і розвитку цивілізованої громади. Увага учнів була привернута до проблем збереження води для нинішнього і майбутнього поколінь. Учні школи над Тясмином закликають приєднатися до них і інших бажаючих. 19 вересня, чистих берегів 2020. Я прибрав, твоя черга!